Чим успішніший тим будеш, тим звучніше буде звучати слово «Україна». Чемпіон світу, чемпіон Європи, олімпійський чемпіон назвав своє ім'я, назвав те, що він українець, прозвучало ім'я Україна, прозвучав гімн, і це вже потужно. Це та сила, яка зломить усі бар'єри. Перше, що відбувалося, це моніторинг любої інформації з самих різних джерел, через рідних, через близьких, через журналістів, через медіа, які висвітлювали перші події, через закордонні медіа. Мені потрібно було усвідомити, наскільки ми, Україна, Збройні Сили, люди можуть бути мобілізованими для того, щоб зупинити оцю першу навалу. Нам це вдалося. Нам це вдалося, і це дякуючи дійсно героїзму наших людей, неймовірному патріотизму. Цей патріотизм – це є предметом захоплення за кордоном, захоплення від політиків до самих простих людей, які просто знімали шляпи, умовно знімали шляпу, тоді, коли ти як українець з ними спілкувався про Україну. Найперші маніфестації відбулися зразу ж в перші ж дні. Причому це було миттєво спілкування між українцями, між організаціями, між всіма. Всі шукали той, можливо, якийсь координаційний центр, якого ще на той момент не було. І тоді постало питання, де, як, о котрій годині, під якими лозунгами, таке інше. І потрібно було вирішити питання дозволу на маніфестації, чого то, що спонтанні. Ми себе позиціонуємо як держава цивілізована, демократична, із усіма абсолютно правилами цивілізованої гри, співіснування там і таке інше, то я на себе взяв таку відповідальність бути одним із співорганізаторів цих маніфестацій і, відповідно, контакти з префектурою, із національною поліцією відбувався через мене, і ми отримали дозвіл, і перші маніфестації, вони були не лише за участі українців, які стягнулися із усього півдня Франції, це були прості громадяни-французи, це були звичайні перехожі, це були студенти самих різних національностей, самого різного кольору обличчя. Це були громадські організації. Потім до нас підключилися на подальші наші маніфестації асоціації і політичні сили, які хотіли себе проявити як ті, хто солідарний з Україною і висловлює свій голос на підтримку України. Через що такі політичні сили були? І наші маніфестації були масованими. Це було більше тисячі чоловік. Для Марселя це велика кількість людей. Перші плакати практично кожен із українців хотів виготовити щось своє. Моя онука точно так же, вона сама намалювала плакат на підтримку України, і кожні перші маніфестації, які от відбувалися, то вона була із своїм плакатом.
І точно так же це стосувалося інших. На першій маніфестації у нас було дуже мало прапорів. Це було поодинокі, один-два прапори і все. І прапорів фактично не було. І потім ми знайшли вихід. Я просто-напросто поїхав і закупив рулони тканини двох кольорів, які саме тої тканини, яка може бути пристосована до виготовлення прапора. Потім я поїхав, закупив древка, потім я поїхав, закупив машинку, оскільки вручну їх просто-напросто не пошиєш. Потім наші маніфестації, починаючи з того моменту, вони впадали в око любому перехожому, впадали в око владі, впадали в око всім абсолютно, бо це було море жовто-блакитного кольору. І таким чином ми заявляли про себе, ми декламували, ми просили, ми вимагали, ми дякували. Відносно тематики, то кожного разу вона готувалася різна, і під кожну маніфестацію була своя тематика. Чи то звільнення наших військовополонених, чи то закриття неба, як це було на самому початку війни, закрите небо над Україною, чи то надання певної зброї, чи то рішення про вступний вступ України в НАТО, чи то засудження дій, наприклад, Росії, Білорусі, чи то окремих політиків, чи то зернова угода, чи то... І оце у нас кожного разу є якась певна тематика, яка висвітлюється, готується нашими українцями, французами, італійцями, іспанцями. І вони проголошують певну частину цієї тематики, і потім рефреном ми висовуємо свої вимоги, і відповідно ці вимоги стосуються або мерії, або президента Франції. Гуманітарна допомога, в принципі, її збір, формування і відправка, вона почалася з самих-самих перших днів. Оскільки на той момент ще не було асоціацій, які могли, наприклад, робити обмін документальний із тими чи іншими організаціями, то цим займалася якраз наша асоціація, асоціація «Капіталь». І ми якраз писали сотнями листів, відправляли в самі різні організації. Потім ми зібралися, така ініціативна група, яка розпочала цю роботу, і визначили, що в принципі нам гуманітарну допомогу потрібно зробити по напрямкам. Тобто один напрямок – холодно, це потрібно зимова одежа. Тому що частина біженців, які просто-напросто виходили із зон бойових дій, які вже відбувалися на тій чи іншій території, дуже часто вони виходили абсолютно без нічого. Це була просто маленька валіза із змінною білизною. От, і документами, іноді навіть без документів, і все. І через що їм потрібна була тепла одежа. Інший момент – потрібно було продукти харчування, бо, звичайно, той, хто приїхав, він зупинився десь, а це десь – це іноді просто небо, а харчуватися потрібно було. І для цього потрібно було закривати це питання, чого то, що, звичайно, що торгівельні мережі, вони не могли забезпечити саме харчування біженцям, причому безкоштовно. Для цього формувалися вже загони волонтерів, що тут в Україні, що там у Європі, у нас безпосередньо у Франції, у Марселі, і працювали над цим. Потім
ми взяли напрямок медикаментів, оскільки медикаменти вони потрібні на будь-якому етапі, то ми зробили яким чином? Ми розбили по секторам Марсель, визначили, скільки в кожному секторі знаходиться аптек. Ми підготували листи на кожну аптеку, і з цими листами був прикріплений українець плюс студент, який працював разом із нашим волонтером-українцем, і вони ходили від аптеки до аптеки і просили спершу просто любі ліки, а потім уже по списку дайте нам, будь ласка, такі ліки, якщо ви маєте таку можливість. От так, це були перші кроки. А потім першу автівку ми відправили досить скоро, це практично на першому тижні війни. В цьому взяли участь дуже багато українців, які мешкають досить довгий період там, студенти, беневолі, тобто волонтери, французи, які долучилися до цього, для того, щоб, наприклад, якщо медикаменти, то медикаменти їх треба було посортувати по групам, потім запалетизувати, оскільки на початкових етапах палетів ніяких не було, це були просто ящики, але ящики, знову ж таки, по групам. І все це відправили першою автівкою. І найперша автівка була, я прислав фотографію для української громади, як вона перетнула кордон. Чому? Тому що я домовився із журналістом про те, що він від місця загрузки у Марселі, він проїде автівкою до місця розгрузки в Україні, це був Львів. І він прислав цю фотографію, я відправив на українську громаду. Мене спитали, чи можна ми розповсюдимо по всім мережам. Звичайно, що так, для того, щоб це був стимул для волонтерів і для того, щоб це було як слово підтримки і засвідчення нашої підтримки для України. Це була перша автівка. Наша асоціація з нашими партнерами, ми відправили вже 29 автівок. Це фури загальним обсягом, в районі середній обсяг, це 90 кубічних метрів напівпричеп. І це завжди різний тонаж, від 9 до 18 тонн гуманітарної допомоги кожного разу. Коли я зустрівся і ми намітили, ми вдарили по рукам, що ми будемо працювати разом, це був доктор Даніель Коген, який вже 40 років займається волонтерством, гуманітарною допомогою. Він допомагав Марокко, Лівану, Єгипту. Він допомагав Вірменії, він допомагав ще дуже багатьом країнам світу, і його допомога була неоціненною. І моя співпраця із ним теж була неоціненною в тому плані, що він став центром, координатором дуже багатьох процесів збору гуманітарної допомоги. І от саме доктор Даніель Коген, зараз він навколо себе об'єднав майже 1500 чоловік. 1500 чоловік – це в основному медики. Це лікарі, це фармацевти, це фельдшери, це керівники різних лікувальних закладів немедичного профілю. І всі вони зараз працюють на нашу асоціацію, на Україну. І ми вже тільки медичного обладнання разом із Даніелем, разом з цією армією
медиків відправили 9 вантажівок напівпричепів по 100 кубічних метрів, і причому саме в Кіровоградську область. І я народився в Кропивницькому. Я тут провів своє дитинство, свою юність, свою молодість. Я тут сформувався. Через що? Буде абсолютно правильно, якщо я свої зусилля направлю саме на цей регіон. Але це не означає, що вся абсолютно гуманітарна допомога, яку ми відправляли сюди, вона була і призначалася виключно для Кропивницького. У нас є наші представники, ті, які з нами співпрацюють тут, у Кропивницькому, і ми маємо тісні зв'язки, стосунки, і один одному дякуємо, кожен в своєму напрямку, вони нам, ми їм, за кожен за свою роботу, і гуманітарна допомога розходиться не лише по медичним закладам Кіровоградщини, а вона розходиться в зони бойових дій, наприклад, ті, хто працюють в Бахмуті, під Бахмутом, Солідар, на північно-східний напрямок, на південно-східний напрямок. У нас чітка звітність з приводу того, що буквально кожна пігулка, вона дійшла саме за призначенням. Той же самий інвалідний візок, він прийшов за призначенням. Ті ж самі ліжка, вони прийшли за призначенням. Сьогоднішній мій візит в Кропивницький, він буде ще от таким, коли ми познайомимося просто вживу із отримувачами цієї гуманітарної допомоги, коли ми пройдемося по тим же самим лікувальним закладам і зробимо якесь там відповідне або фото, або відео для того, щоб відправити французам. Чому? Тому що для них це дуже і дуже важливо. Це є зворотній зв'язок, це є елемент подяки, це є елемент звітності і це є моментом, який стимулює їх для подальшої роботи. У Франції тенденція на затихання допомоги для України, до збору гуманітарної допомоги в Марселі, у нас все прямо до навпаки. Ми наскільки збільшили обсяги, що кожного дня до нас приходять нові і нові організації, окремі лікарі, і кожен із них хоче бути причетним до тієї допомоги, реальної допомоги Україні. Моя остання виставка відбулася за кілька днів до повномасштабного вторгнення. Це був величезний форум, присвячений Середземному морю, який відбувався в Марселі. В рамках цього форуму і під протекторатом президента Франції в моїй галереї, яка є найстарішою галереєю на півдні Франції, яка функціонує з моменту її заснування, 1859 рік. І я проводив персональну виставку, присвячену Середземному морю. До її відкриття я зробив роботу, така, мені здається, цікава робота, вона присвячена саме Середземному морю, і це був, знову ж таки, морський пейзаж Марселя, він дуже пізнаваний і дуже символічний, сонце, море, все ніби як елементи ідилії в той час, коли я вже усвідомлював, що скоро почнеться війна. Розмір роботи 3х2, і зараз вона до цього часу займає центральне місце в галереї, чого то, що її не так просто пересувати, вона трошки завелика. Це була, в принципі, остання
робота, яку я зробив. І з того моменту я за станок практично майже не ставав. Кілька разів я пробував це змінити, кілька разів я підходив до станка, кілька разів я ставив перед собою натягнуте полотно, викладав фарби на моїй палітрі, брав пензель, мастихін, але я нічого не міг робити. Емоційно я не був до цього готовий. Але все змінив один візит. Один візит мого друга, з якою ми підтримуємо давні дружні стосунки. І це досить цікава жінка, яка свій час була найвпливовішою жінкою світу як політик. Це мадам Крістін Лагард, та, яка очолювала Міжнародний валютний фонд, і у якої в кабінеті за її плечима знаходились мої роботи. Вона прийшла, походила по галереї, потім каже: «Віктор, скажи мені, будь ласка, чого ти не працюєш біля станка?» Я спробував пояснити, що я не можу, мій емоційний стан, війна, я зайнятий зовсім іншим, і я дійсно дуже багато працював для українців-переселенців, для українців-біженців. Це адміністративні питання, це питання працевлаштування, це питання пошука житла, це маса інших питань, це питання безпеки кожного українця, який знаходиться тут. І для цього ми працюємо у тісній співпраці з Національною поліцією, з префектурою, з їхніми спецслужбами. Тобто це все забирає час. І я їй пояснював, але підсвідомо я вже десь розумів, що, мабуть, прийшов той час, коли я маю стати до станка. І вона мені тоді говорить: «Віктор, розумієш, тоді, коли була війна в Іспанії, і тоді, коли бомбили Герніку, Пікассо теж не був готовий до того, щоб стати до полотна. Але в кінці кінців він зробив шедевр. Він написав Герніку, яка стала символом підтримки Іспанії, яка стала символом протистояння проти тих сил, які розпочали війну. Зроби щось подібне, але про Україну». Я задумався. Потім кажу: «Добре, я обіцяю. Я обіцяю, зроблю, але я не пообіцяв, коли я закінчу цю роботу. Бо я так думав, що тижня за два, за три я її зроблю. Ну, так не вийшло, чого то, що я продовжував займатися всіми абсолютно питаннями, якими і займався до того. Але ця робота приблизно в таких же розмірах, 4 на 2, вона народилася. Я для себе подумав, оскільки це про Україну, це не може бути тільки моя робота. Це буде робота українців. У зв'язку із цим я долучив до цього українців для того, щоб кожен
був причетний до цієї роботи, той, хто був прихожим, відвідувачем моєї галереї, оскільки для таких розмірів в моєму ательє, яке знаходиться на поверх нижче місця, не зовсім знайшлося, бо треба простір для роботи, для пересування, для того, щоб подивитися її, то я це робив прямо у виставковій залі. Дітки стояли, і кожен визначеному для нього місці, він торкався до цього полотна, і він робив перші доторки пензлем. Таким чином народжується робота із соняхами. І ці соняхи в абсолютно зворотній послідовності, тобто не від народження, дозрівання і дозріти, а це абсолютно прямо до навпаки в часовому проміжку, це зрілі, розбомблені, розтрощені, згорілі і далі середина. Середина – це там, де зрілість, яка, скоріш усього, захищає той час від майбутнього. І далі йде от те майбутнє, з чого, в принципі, починається дозрівання самого соняшника. Тобто в зворотному порядку. Тобто діагональні лінії, композиція, побудова самого полотна зроблена таким чином, що йде від того регресу до прогресу і до оновлення, яке, в принципі, нас чекає. Про роботу, яку я скоро продемонструю. Причому це не лише картина, це, скоріш усього, інсталяція. Бо до створення цієї роботи використані уламки ракет з різних регіонів України. Це із Енергодара і уламки ракет із Солідара. І від осколків саме цієї ракети із Солідара загинуло двоє наших хлопців. Коли я отримав ящики з цими уламками, я вже знав історію цих уламків, то я дуже довго не міг відкрити цей ящик. Бо там була кров, кров наших хлопців, найкращих наших хлопців, українців. В тому місці, де минуле початок цієї війни, будемо так говорити, полотно пропалене. Воно має запах цього диму. Тут же уламки, тут же кров. І все це є частиною цієї роботи. Я думаю, я досить скоро повертаюся, я на наступному тижні вже буду в Україні. Я зроблю фінальну частину і я її презентую на День нашої Незалежності. Я реаліст, перемога буде не скоро. Через що у нас важка робота. Я чітко усвідомлюю, що я повинен працювати, я повинен заробляти кошти, я повинен працювати над, знову ж таки, над моїм іменем, іменем художника Віктора Орлі. Чому? Тому що саме ім'я дає можливість бути успішним. Саме ім'я дає можливість заробляти ті чи інші кошти. Чим успішніший тим будеш, тим звучніше буде звучати слово «Україна». Тим більше дивідендів отримає Україна
під час вирішення того чи іншого питання. І для нас дуже важливо, аби коло митців, успішних митців, було досить широке. Чому? Тому що голос кожного із них є досить вагомим. Чемпіон, чемпіон світу, чемпіон Європи, олімпійський чемпіон назвав своє ім'я, назвав те, що він українець, прозвучало ім'я Україна, прозвучав гімн, і це вже потужно. Це та сила, яка зломить усі бар'єри.